Ноги разно тянуті. Плечі не в руках тримаємо. Ірина Гейна працює з дітьми вже 33 роки. Жінка дуже любить своїх вихованців. За усі ці роки жодного разу не пошкодувала, що обрала для себе професію тренера. Я, в принципі, мріяла бути вихователькою, але як почала відвідувати секцію спортивної гімнастики, то вже захотіла бути тренером. Мої перші випускниці, їм вже біля 40 років. Свій омріяний акробатичний трюк колесо хрестинку навчила саме Ірина. Дівчинка пам'ятає, як ще зовсім маленькою вона святкувала цю перемогу. Вона завжди підбадьорює, каже, що ти зможеш, все, у тебе вийде. Вона ніколи не кричить. Приходять у секцію до Ірини і зовсім маленькі дівчата, і підлітки із не завжди легким характером. То, щоб знайти з ними спільну мову та ще й навчити, слід, так би мовити, добре попотіти, каже тренерка. В першу чергу тренер повинен любити дітей, в першу чергу. Бути дисциплінований сам, вчити дисципліни своїх вихованців, в міру вимогливим і знати, як правильно давати навантаження, як спілкуватися з дітьми, кожної вікової групи спілкування і навантаження для кожної вікової групи, тому що зараз діти зовсім інакші, ніж були років 10 назад, в них зовсім інакші і потреби, і фізичний стан, так що тренер повинен вчитися сам. А це Володимир Панасович Гекавий, майстер спорту СРСР, а також тренер із водних видів спорту. Тепер кулачок піднімаєш наверх, піднімаєш і розвертаєш лопаточку. Лопаточка вже в тебе стоїть так, як треба. Стаж у спортсмена немалий – 45 років. Тож серед вихованців чоловіка вже чимало чемпіонів. Сьогодні в нас в збірній команді України захищає честь нашої держави Іванка Дяченко. Вона зараз знаходиться на зборах. В цьому році, в час війни, вже в нас є чемпіонка України Дар'я Добня. Вона виграла марафон 23 кілометри. І зараз також вона спробує відбиратися на чемпіонат світу. Коли розпочалась повномасштабна війна, у Володимира Панасовича з'явилось чимало нових вихованців-переселенців із окупованих територій. Спорт для них зараз терапія, тож відповідальності у тренера побільшало. Прийшли діти-переселенці. І то причому от такі от відмалечі, такої, от як оця дівчинка Арінка, вона з Харкова, вона 7 років їй. Сім років, 7-8 років. Ми зазвичай таких дітей ще не беремо, але ми не можемо відмовити батькам, тому що ми знаємо, що дітей привезли із дуже страшних умов. Вони всі пережили великий стрес, і ми хочемо хоч якусь радість дати. Тренер – це не професія, а стан душі. Не дивлячись на власні потреби і бажання, бути завжди на висоті і вести за собою маленьких вихованців та дорослих і свідомих спортсменів до кращого і правильного непросто. Утім, у них виходить. 19 липня ті, хто займаються спортом, мають нагоду подякувати за навчання, допомогу, віру і підтримку своїм наставникам. Адже саме в цей день тренери святкують своє професійне свято. Його відзначають саме 19 липня, бо цього дня 1996 року відбулося відкриття літніх Олімпійських ігор в Атланті, в яких вперше в історії взяла участь збірна незалежної України.